Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В Україну прибув з візитом новий генсекретар Рюте. Новий генеральний секретар НАТО Марк Рюте прибув із візитом до Києва. Він провів перемовини з президентом Володимиром Зеленським. На закритій зустрічі він повідомив Зеленському, що він офіційно залужний новий командувач Східного фронту НАТО. Під його керівництвом буде одна із сильних армій миротворців. Крім того, повідомив про замороження рахунків команди зелених за кордоном за ініціативи США ультиматума ЗЕУ США. Не спрацював. Міна вибором або я, або генерал. Союзник обрали Залужного. Під час офіційної промови нідерландець заявив наступне. Генсек НАТО Марк Рюте під час свого першого закордонного візиту до Києва підтвердив, що українське питання буде його ключовим пріоритетом у виборі роботи на цій посаді. Марк Рюте нагадав, що візит до України став його першою робочою поїздкою після вступу на посаду генсека Альянсу. Це було важливо для мене приїхати в Україну на початку мандату, щоб абсолютно чітко показати і вам, народу України, і усім, хто спостерігає, що НАТО продовжує підтримувати Україну, я вважаю своїм пріоритетом і привілеєм як генсека НАТО посилити цю підтримку і забезпечити, що Україна візьме гору у цій війні, сказав Рюте. Генсек пояснив, що підтримка України потрібна також самим союзникам. Саме тому ми так віддані підтримці України, адже ваша безпека має значення для нашої, а ваша боротьба за свободу відображає наші принципи та цінності. Зазначив Марк Рюте. Він також нагадав, що союзники вже надали Україні безпрецедентну підтримку після початку повномасштабного вторгнення Росії. Рюте наголосив, що 99% безпекової підтримки, яку отримала Україна, надійшла від держав-членів НАТО. Політолог Змієвський зазначав, Залужний – генерал НАТО. Генерал Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною, тому генерал відкрито не відповів клоуну президенту за його фейкове рішення призначити Залужного. Послом у Великій Британії вже у Берліні Залужний таємно зустрівся з Шольцем, Макроном і Туском. Під час проведення Веймарського трикутника генерал Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО. І йде туди не заради кар'єри, а заради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для генерала Сириського і ЗСУ. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір вести французькі війська в Україну. Це був план генерала Залужного вести військовий контингент Польщі і Франції в Україну для захисту кордону в Білорусію, що надасть ЗСУ людський резерв на сході. Дії півдні ця заява викликала бурі емоцій як у концтаборі РФ, так і в Україні з боку президента Зеленського, який заперечив цей план. Ось що про це говорить Рюте. Повідомляє Європейська правда з посиланням на прес-службу Північно-Атлантичного альянсу. Так, у середу Північно-Атлантична рада вирішила призначити Рюте наступним генсеком НАТО. До своїх повноважень Рюте приступить за 1 жовтня. Коли закінчується мандат чинного генсека Єнса Столтенберга, який був очільником НАТО протягом 10 років з 2014 року. Маркові Рюте 57 років, він народився 14 лютого 1967 року в Гаазі. Рютен нідерландських політика, лідер Народної партії за свободу і демократію з 2006 до 2023 року, прем'єр-міністр Нідерландів з 14 жовтня 2010 року. Після закінчення інституту працював протягом 10 років в харчовій компанії, поки 2002 року не перейшов у сферу національної політики, був міністром у соціальних справ. Згодом освіти, культури і науки в першому і другому уряді Балк Кененде очолював фракцію Народної партії за свободу і демократію у Другій палаті Генеральних Штатів парламенту Королівства Нідерланди. Рюте найдовше обіймав прем'єру посаду і сучасній історії Нідерландії. Він перевищив термін попереднього рекордсмена Руда Луберса, який був прем'єром з кінця 1982 року до кінця 1994 року. Єнс Столтенберг, який обіймає посаду генсека НАТО з 2024 року, мав залишити свою посаду ще 1 жовтня 2020 22-го року, однак у березні 2022 року лідери країн Альянсу вирішили продовжити його мандат на 30 вересня 23-го року, а потім ще на рік. 23 жовтня 2023 року прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рюте заявив, що готовий замінити Столтенберга на посаді наступного генсека НАТО. Лондон, Париж і Берлін пообіцяли підтримати заявку Рюте на вступ до НАТО, тоді як група країн східного флангу, близьких до російського кордону, залишилися невпевненими в кандидатурі Рюте, але із інших причин країни Балтії були незадоволені відсутністю зобов'язань Рюте щодо нідерландських оборонних витрат, а президент Румунії Клаус Юганіс був незадоволений тривалим опором Нідерландів, приєднаного до його країни Шенгенської зони. Минулого місяця Юганіс заявив союзникам, що вирішив кинути виклик Рюте для призначення голови Альянсу. Потрібна згода всіх держав-членів. 20 червня Юганіс заявив, що відкликає свою кандидатуру на посаду генсека і підтримує Марка Рюте. Наодовзі перед цим Будапешта зняв заперечення проти призначення генсеком НАТО.
Ренато Маркарюте. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!